Вітаю вас у вікнах середи. Сьогодні у випуску. Другий день суду підозрюваному у замовленні вбивства Гандзюку. Все обирають запобіжний захід. До епідемії грипу рукою сягнути. Епідпиріг перевищено вже у 10 регіонах. До Міжнародного дня презерватива. Міфи про контрацептив та розвінчання їх. Суд день другий. Сьогодні чи не від ранку триває засідання, на якому суддя має визначити запобіжний захід голові Херсонської облради Владиславові Мангеру. У понеділок Генпрокуратура звинуватила його у замовленні вбивства активістки Катерини Гандзюк. Суд і досі засідає, тому з нами наживо звідти наша кореспондентка Олена Лунькова. Олено, вітаю. То як минув день і коли ж може бути ухвала? Доброї ночі, Таню. Суд триває вже 9-ту годину поспіль і досі немає жодного запобіжного заходу. П'ятеро адвокатів Мангера по черзі виступають з різними клопотаннями. Кілька клопотань висунув і сам Мангер. Наприклад, підозрюваний заявив, що готовий пройти поліграф і відповісти лише на одне єдине питання. Чи замовляв він вбивство Катерини Гандзюк? Коли сталася ця трагедія, коли був перший допит у мене, з поліції приходився слідчий. Я тоді зазначив, що готовий пройти поліграф. Якщо сторона обвинувачення заявляє клопотання про обрання запобіжного заходу і ґрунтується виключно на тому, що дві особи сказали, що це був Мангер зі слів третьої особи, то вважаємо, нашому підзахисному повинно бути дозволено довести засобами сучасної науки про те, що він не здійснював замовлення злочину проти Катерини Гандзюк. Та й прокурори, і зрештою суддя певні, на цій стадії процесу така процедура не потрібна. І хочу нагадати, що за законом поліграф не є доказом. Долучити до матеріалів також просили, наприклад, протоколи голосування, де обласний урядник начебто голосував за мораторій на вирубування лісу. І це, мовляв, виключає звинувачення, що саме боротьба Гандзюк із незаконним вирубуванням могла стати причиною замовлення її вбивства. Проте в обвинувачувачів інші аргументи, ось як звучить їхня підозра. Досудовим розслідуванням встановлено, що на початку липня 2018 року Мангер, керуючись особистою неприязністю під прикриттям штучних підвалів та іншої незаконної діяльності, за сприяння окремих представників місцевих органів влади та правоохоронних органів, організував умисне вбивство Гандзюк. На виступ прокурора Мангер відповів досить знервовано, утім за підготовленим аркушем звинувачення назвав маячнею, а справу політичною і додав, мовляв, знає, хто замовив Гандзюк. Мені відомо про те, що Катерина тісно співпрацювала з Службою безпеки України та знаходилась у прямому підпорядкуванні генерала СБУ Данила Доценка. Я вважаю, що Данила Доценко організував напад на Катерину Гандзюк з метою дискредитації органів поліції. Але після того, і на що в нас є незаперечні докази, відбулось фізичне знищення Катерини та використання цієї страшної, страшенної трагедії в політичних цілях. Після цього додав, що тепер боїться і за своє життя, і попросив зафіксувати, що не збирається вкорочувати собі віку. На заяву Мангера вже відреагувала речниця СБУ Олена Гітлянська. У своєму фейсбуці написала: заява є абсурдною, безпідставною та наклепницькою. А суддя лише перепитав, чому Мангер так довго мовчав, якщо знав справжнього замовника. Наразі це все, а ми залишаємось ночувати у суді, аби завтра вже у випуску розповісти, чи обрали нарешті запобіжний захід Мангеру. Таня. Результативної вам ночі. Дякую, Олена Лунькова, про справу Мангера. Уже минув третій день, як суддя в нарадчій кімнаті міркує, дозволити чи ні виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я Уляні Супрун. Та чи насправді вона не може їх виконувати на час судового процесу? І коли чекати вердикту? Про це Борис Сачалко. Коли ми сьогодні вранці з оператором приїхали до приміщення суду, то, маю зізнатися, Уляну Супрун ми спочатку її не помітили. Вона в очікуванні самого засідання сиділа на такій довгій лаві, просто в коридорі разом з усіма журналістами. І, маю зізнатися, навіть якщо це був продуманий іміджевий хід, така поведінка моїх колег приємно здивувала. Щоправда, сиділа вона абсолютно дарма, засідання так і не відбулося. Хочу звернутися зараз до тих ляльководів театру абсурду, який зараз відбувається. Якою ціною ви це робите?
А це вже брифінг заступників Супрун і, власне, самої пані Уляни біля приміщення суду. Для тих, хто забув, я нагадаю, 5 лютого окружний адмінсуд частково задовільнив позов депутата від радикальної партії Ігоря Мосійчука, який закидає Супрун американське громадянство і некомпетентність. В якості доказу надати закордонний український паспорт пані Уляни, шановної Супрун, в якому стоїть американська віза, б відмітки про перетин державного кордону України. Позавчора до суду своє клопотання подав Мін'юст з проханням скасувати раніше ухвалене рішення. І от до сьогодні суд і досі думає, скасовувати чи ні. Очільники Мінохорони здоров'я переконують, нині міністерство завмерло, тому що суд нібито заборонив пані Супрун підписувати будь-які рішення. Але пацієнти, які потребують ліків або операції, які можна робити за кордоном, вони не можуть чекати. Це не лише наші пацієнти, які чекають ліки, це також наші діти, які чекають вакцини. Зараз у нас є спалах кору. Питання не лише у вакцинах, каже Супрун, під загрозою зриву поставки ліків, які мають обмежений термін придатності. Окрім того, зависли декілька соціальних програм міністерства, бо для їх запуску потрібен підпис самої пані Уляни. Згодом до журналістів вийшов речник суду і пояснив, це неправда, що Супрун взагалі не має права підпису. Суд відсторонив її від обов'язків міністра, але вона досі може виконувати обов'язки першого заступника міністра. Відповідне роз'яснення суд уже відправив в міністерство. Було зазначено на рахунок того, що та ухвала поширюється виключно на дві підстави. Перша підстава – це неможливість участі і представлення безпосередньо в Кабінеті міністрів під час проведення засідань. І друге – це визначення саме стратегічного напрямку міністерства. Весь інший обсяг повноважень, які були їй делеговані як першому заступнику міністра, він зберігається. Що таке стратегічний напрямок міністерства, у суді так і не пояснили. Сказали, якщо очільники МОЗу того не знають самі, можуть звернутися до судді за поясненням. Але є одне але – пояснити суддя поки не може. Суддя інших процесуальних дій, які або розгляд інших справ по іншим якимось процесуальним моментам здійснювати не може, поки він перебуває в нарадчій кімнаті. Чому так довго? Вже третій день суддя перебуває в нарадчій кімнаті. Тут пояснюють просто, рішення важке, а крім того, судове засідання тяглося аж 4 години. І коли взагалі вийде суддя із нарадчої кімнати, ось тут не поточнили. Разом з тим, Супрун таки приїхала на Кабмін. Сказала, хоче спробувати розблокувати роботу міністерства. Щоправда, активної участі у засіданні не приймала. Власне, це і забороняла ухвала адмінсуду. І бодай якихось коментарів, як тепер працюватиме міністерство і чи взагалі працюватиме, не надавала. Борис Сичалко, Андрій Барков та Олексій Мороненко. Програма «Вікна» СТБ. Щоб українці сповна відчули, що таке якісне лікування, треба і далі систематично впроваджувати медреформу. Так сьогодні заявив прем'єр Гройсман, на засіданні уряду, значну частину якого присвятили саме змінам у медицині. Зокрема, прем'єр нагадав місцевим органам влади, що якраз вони є господарями лікарень на місцях, і вони повинні дбати про їхнє облаштування. Які там палати, які операційні, які туалети, які ліжка. Хочу це просто підкреслити, це їхня власність. Коли раніше держава фінансувала просто утримання цих закладів, їм не вистачало ні на що. Тепер ми будемо змінювати саму систему. В уряді обіцяють уже цього року закупити в лікарні 39 нових ангіографів. Це спецапаратура, яка допомагає хірургам рятувати серця українців. Серед планів також розширення програми «Доступні ліки». 261 назва по цим 23 діючим речовинам. Ми ще зробимо розширення на 404 діючих речовини. Це ще тисячі найменувань, і ми введемо з вами, я думаю, вже в березні, нові референтні ціноутворення, але про це ми скажемо трошки пізніше. І це дасть можливість на зниження препаратів, цін препаратів в Україні. В уряді також нагадали, що вже з липня українці, які уклали угоду з сімейним лікарем, матимуть право на безкоштовні 54 медичні маніпуляції, обстеження і аналізи. Гроші за це лікарням платитиме Національна служба здоров'я. Це старт так званої державної програми «Безоплатна діагностика».
Грип насувається. Епідемічний поріг перевищено вже на 5%. Лише минулого тижня занедужало понад 200 тисяч людей. Майже три чверті з них – діти до 17 років. Найбільше хворіють на Прикарпатті, Чернігівщині та Львівщині. Загалом епідперіг подолано вже у 10 областях. І в МОЗі кажуть, що Україна на порозі епідемії. В лютому місяці ми очікуємо піку захворюваності. Якщо епідемічні пороги будуть перевищені більш ніж в 12 областях, тоді вже можемо казати про епідемію та вводити певні міри. Тільки за останній тиждень вже два смертельні випадки. Одна із жертв грипу – 14-літній підліток. Загалом від торішнього жовтня через грип та ГРВІ померли 32 людини, з них 5 діти. Для порівняння, минулого року за весь епідсезон жертвами недуги стали 7 людей. Тому ми закликаємо українців, перш за все, щепитися проти грипу, подбати про своє здоров'я, захистити себе. Якщо ви вже захворіли, будь ласка, звертайтеся до лікарів вчасно. Якщо на 6-й день людина звернулася, досить важко допомогти такій людині одужати. І такий випадок може закінчитися летально. Воєнна хроніка. За минулу добу 5 ворожих обстрілів та один поранений. Зі стрілецької зброї та гранатометів окупанти гатили по Мар'їнці, Станиці Луганській і Травневому. А із заборонених мінометів 82-го калібру били по позиціях біля Широкиного та хутора Вільний. Сьогодні у штабі нарахували уже 6 обстрілів. Гриміла і заборонена зброя. Мінометом 120-го калібру стріляли по опорниках неподалік Водяного. Одного вояка поранено. Погіршується стан здоров'я затриманих українських моряків, які були поранені під час атаки російських військових у Керченській протоці в листопаді минулого року. Вони можуть стати інвалідами. Таку заяву зробила колишня омбудсменка України, а нині віце-президентка Європейського інституту омбудсмена Ніна Карпачова. Вона разом із російською повноваженою з прав людини Тетяною Москальковою відвідала українців у СІЗО Лефортового. Карпачова заявила, полонених українців слід принаймні привезти в цивільні лікарні, а ще краще – повернути в Україну. Тим часом російські суди щойно продовжили українським бранцям термін ув'язнення ще на 2 місяці. Після того, як Лефортовський районний суд продлив срок содержання під стражею по ходатайству Следственного управления ФСБ до конца апреля в отношении 24 военнопленных украинских моряков, апелляционная инстанция также не будет принимать во внимание международный статус военнопленных, не будет принимать во внимание доводы защиты относительно нарушений подсудности, поскольку по Третьей Женевской конвенции рассматривать такие дела могут только военные суды. И было совершенно очевидно, что оставят в силе постановление суда первой инстанции. У своєму стилі учора пізно ввечері за Києвом засідав Радбез ООН. Його скликала Росія, аби в 4-ту річницю Мінських угод знову розповісти, як Україна їх не виконує. Утім, сама отримала на горіхи. Публічний осуд практично усіх членів керівного органу Організації Об'єднаних Націй. Ганна Гороженко з подробицями. Хотіли зробити винною Україну, але не вийшло. Свою промову постійний представник Росії в ООН розпочинає з критики Заходу. Мовляв, це там винні у буксуванні Мінських угод, бо не змушують Україну їх дотримуватись. А з самого Києва небензя на всю ООН робить монстра. Ви сознательно ігноруєте випіюючі нарушення демократичних, де просто цивілізованих норм і вакханалію беззаконня, врання і піднімаючого голову націоналізму. Неонацизм. Я щойно слухав Василя, і в мене склалося враження, що це Україна напала на Росію, а не навпаки. Ми вже 4 роки займаємося Мінським процесом, і це свого роду ювілей. А ще цього року ми відзначатимемо 25 років Будапештського меморандуму. Для тих, хто не в курсі, це 1994 року Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії територіальної цілісності і суверенітету з боку Росії. Представник України в ООН оприлюднив разючі цифри, кількість боєздатної техніки, яку Росія передала терористичним угрупованням. Такому арсеналу позаздрили б навіть розвинуті і добре озброєні країни. На початок лютого російські військові формування на Донбасі мали у своєму розпорядженні 496 основних бойових танків. Це відповідає арсеналу таких країн, як Німеччина, Франція та Індонезія. 938 броньованих бойових машин, як арсенал Перу та Кувейту. 128 систем залпового вогню, трохи менше, ніж в Індонезії.
876 артилерійських систем. Такі ж цифри Казахстану і Ефіопії. Посли європейських країн Франції, Німеччини, Великої Британії, Бельгії та Польщі проголосили спільну заяву, в якій закликали Росію нарешті виконувати зобов'язання, взяті на себе в Мінську. Ми закликаємо Росію негайно припинити розпалювати конфлікт, надаючи фінансову та військову підтримку воєнізованим формуванням. І ми обурені інформацією про присутність російської військової техніки і персоналу в районах, які нині не перебувають під контролем уряду України. Представники західних країн закликали Росію сприяти відновленню зруйнованих територій і подбати про людей. ООН своєю чергою створює фонд гуманітарної допомоги Україні. Гроші звідти йтимуть на допомогу мешканцям районів бойових дій та на розбудову інфраструктури. Цього року фонд планує зібрати для програм Донбасу 162 мільйони доларів. Ми вважаємо, що час затвердити заходи для полегшення непростої гуманітарної ситуації на сході України. Понад усе вимагаємо від Росії зробити так, аби міжнародні гуманітарні організації могли без проблем працювати в районах Донбасу, контрольованих бойовиками. Російська делегація могла спрогнозувати, що замість підтримки потрапить під холодний душ. Втім, у російській опозиційній пресі припускають, Кремль очікував саме на таку реакцію і навмисно скликав Радбез ООН, аби російські телеканали підігріли у власній країні антизахідну істерію. Рейтинг довіри в Путіна нині найнижчий за всю історію – 34%. Тож народ треба відволікати від критики влади. Запад использует Киев как пешку в своей геополитической игре против Москвы. Об этом заявил постоянный представитель России при ООН Василий Небензи на заседании Совета Безопасности. По его словам, США и их партнеров абсолютно не волнует судьба и благополучие граждан на юго-востоке страны. Абсолютно импотентны, потому что дали посидеть в Совбезе Германии и Украине, которые там на птичьих правах. Постійний представник України в ООН припустив, що віднині Радбез Росія скликатиме частіше, ніж будь-коли, аби всередині країни був привід поговорити. А Небензю тепер розбиратимуть на цитати в Росії, як колись його попередника Віталія Чуркіна. Росія. Это практически все, что мы сегодня слышали. Вы даже Украину упоминали мельком в контексте Минских договоренностей. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ. Президент Петро Порошенко додав рядки у рукописну Біблію. До її створення вже долучилися тисячі українців. Це ініціатива Українського біблійного товариства з нагоди Року Божого Слова в Україні, що його відзначали торік. Рукописна Біблія була внесена в Національний реєстр рекордів України і номінована на світовий рекорд. Планують, що загалом у переписуванні візьмуть участь близько 30 тисяч християн з усієї країни. Вітаю і дякую ініціативі, до якої я сьогодні маю велику честь долучитися. Бо це також пригорне увагу і, можливо, хтось, побачивши нашу сьогоднішню подію, знайде свою дорогу до Бога. Президент подякував Всеукраїнській раді церков за забезпечення єдності церкви. Він укотре наголосив, що в Україні не буде державної церкви і не буде допущене втручання у церковну діяльність держави. Україна зараз створює свій духовний фундамент, який аж ніяк не менш важливий, ніж акт про державну незалежність. Бо це є акт про духовну незалежність нашої держави. Коли криза на порозі, про нову фінансову кризу регулярно пише західна преса. Про небезпеку попереджають експерти та МВФ. Чи насправді прірва близько? Та наскільки вона може зачепити українців? Розбиралася Яна Брензей. Новенькі багатоповерхівки, в яких ніхто ніколи не жив. Парки, якими гуляли хіба що будівельники. Бізнес-центри, в яких мала би кипіти робота, а вони стоять порожні. Це Ордос. Одне з багатьох так званих ненароджених міст Китаю. Його будували, сподіваючись на те, що країна і надалі швидко розвиватиметься, а люди багатшитимуть та купуватимуть нерухомість. Але очікування не справдилися. Яке мені діло до порожнього міста у Китаї, можете подумати ви? Та не робіть передчасних висновків, бо ці хмарочоси-приводи можуть бути передвісниками нової світової фінансової кризи. Економіка Китаю, яка фактично останні 10 років була локомотивом
економічного зростання світового, вона уповільнюється, і через це можуть виникнути певні проблеми. Про те, що світ на порозі глобальної фінансової кризи, західна преса активно пише від торішнього жовтня. Тоді вийшла доповідь МВФ про небезпеку світового економічного спаду, зокрема, через сповільнення економіки Китаю. Хмари згущуються, попередили там, і закликали ладнати дах, поки сонце ще світить. Є висока ймовірність такої кризи зараз. Фундаментальна причина в тому, що насправді не змінилися підходи до економічної політики в світі. І це продовжує накопичувати оці загрози. Який механізм економічного обвалу? Згадаємо 2008 рік. Якщо дуже спрощено, то сталося ось що. У США банки направо і наліво роздавали кредити на нерухомість, у тому числі і сумнівним позичальникам. У певний момент кількість невиплат за такими ризикованими позиками стала критичною, і бульбашка луснула. Почався банкопад. Отримувати кредити, на які вони розраховували, бізнесу виявилося значно складніше. Довелося скорочувати співробітників. Ті, залишившись без грошей, почали витрачати менше. Через це компанії недоотримували прибуток і не могли розраховуватися з банками. Коло замкнулося. Провідні фінансові інституції балансують на межі краху. Ми переживаємо надсерйозну економічну кризу. Штати почали виводити гроші з інших країн, і за принципом доміно посипалася також їхні економіки. Українська була серед таких. Але у нас все ускладнилося ще й внутрішніми економічними бульбашками. Протягом 5 років перед цим українська економіка зростала як на дріжджах, темпи були рекордно високими, і відповідно тому і падіння було дуже болюче. Але, заспокоює пан Вишлінський, зараз такого не буде. По-перше, ми не настільки багаті, як напередодні 2008-го, тож і втрачати особливо нічого. По-друге, про кризу такого масштабу, як 11 років тому, не йдеться. Скоріше, попереду зниження темпів зростання світової економіки. Через сповільнення у Китаї, торговельні війни з США із тим же Китаєм, а також Брекзит, який негативно вплине на економічну спроможність ЄС. Скоріше, ми можемо очікувати не на таку гостру кризу, а скоріше на гальмування економічного зростання в світі. Ми можемо очікувати на погіршення умов для українських експортерів. Тут ви можете знизати плечима, мовляв, де я, де ті експортери? Але все пов'язано. Якщо світ стане біднішим, то й ціни на метали і збіжжя, основу українського експорту, впадуть. А це означає менше валюти Україні, а отже, вища ціна на неї для нас і з вами. По-друге, скорочення інвестицій як наслідок гальмування економіки, скорочення робочих місць і зарплати. Ситуація є вибухонебезпечною. І навіть самі по собі очікування цієї кризи, вони можуть спрацювати як такий прогноз, який сам себе виправдовує. Тому що, коли люди очікують кризи, вони починають по-іншому себе вести. А це тільки додає кризі обертів, тому головне завдання не панікувати і дотримуватися найпростіших правил фінансової грамотності. Брати кредити з розумом і лише в тій валюті, в якій ви отримуєте дохід. Зберігати гроші в надійних банках, а якщо сума суттєва, то тримати її у різних міцних валютах. І наостанок заспокійливо. Якщо про кризу говорять, то до неї вже готуються, а отже вона буде не такою болісною. Найгірше стається, коли на нього не чекають. Презервативи не страшні, вони завжди модні. З таким гаслом у столичному парку Шевченка відкрили нову арт-інсталяцію. Її приурочили до Всесвітнього дня презерватива. Вона інтерактивна, варто лише скачати додаток і на телефоні повчальні відео. Такі фішки, коли скульптури доповнюються, наприклад, там, запахами, звуками. Ну і в даному випадку, які сучасні технології дозволяють ще доповнительну реальність. Увага! Хлопці та дівчата! Показую та розказую, нікому не червоніти. Це повинні знати усі. У ролику не хитра інструкція, як правильно користуватися контрацептивами. Попри, здавалось би, банальні поради, організатори кажуть, згідно з міжнародними дослідженнями, правильно застосовувати презервативи вміють лише 59% дорослого населення. Ця тема обросла міфами. Є смішні, а є не смішні. Смішний міф, наприклад, це те, що щоб захиститися, треба надягати два презерватива. Але це може призвести просто до того, що обидва порвуться. Є міфи не смішні, такі, наприклад, що презерватив не захищає від нічого, тому не потрібно їм користуватися.
Організатори підкреслюють, презерватив – єдиний запобіжник хворобам, які передаються статевим шляхом. Найсерйозніший ворог, якого через сором'язливість і необізнаність можна пропустити – це СНІД. Сьогодні просто у парку усім охочим робили експрес-тести з виявлення ВІЛу. Безкоштовно та анонімно. Ваша готовність говорити з дітьми про контрацепцію – сьогоднішня тема опитування в телепорталі. Питання звучить так. Чи говорите ви з дітьми про захищений секс? Так, робимо це регулярно. Ні, самі розберуться. Ні, я соромлюся. Голосуйте, коментуйте в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал». Наприкінці випуску ми підіб'ємо результати. Вікна повертаються до виборчих перегонів. Заяви про доступну іпотеку, ремонт доріг і готовність до дебатів в нашому огляді. Доступну іпотеку молодим сім'ям кандидатка у президенти Юлія Тимошенко розказала молоді, якою бачить реформу у кредитуванні житла. В основі позика під 3% без застави і першого внеску, а термін її повернення не менше 15 років. Якщо б ми, наприклад, без першого внеску купували квартиру, без першого внеску можна купити квартиру, якщо банк рефінансує цей кредит національний і якщо страхова компанія страхує цей кредит. Ми хочемо такий закон запровадити. Готовий до дебатів, кандидат у президенти Анатолій Гриценко, перебуваючи на Сумщині, заявив про своє бажання живої дискусії з конкурентами на різні теми. Почав із резонансу останніх днів – відсторонення Уляни Супрун від виконання обов'язків. Я буквально знову ж таки годину тому написав. Я вважаю це абсолютно чітко політизованим і вибірковим застосуванням правосуддя, коли суд приймає рішення відсторонити. Це неподобство. Але я в цьому пості попередив, щоб і пані Супрун, при всій повазі до неї, так само не робила нічого з категорії неподобства. Мені неприємно чути, коли і вона, і члени уряду починають розказувати казки, що якщо Супрун не буде працювати, то люди не отримають ні ліків, ні вакцин. Будівництво доріг – один із ключових пунктів програми. На розбитій трасі в Херсонській області кандидат у президенти Олександр Вілкул розказав, як він планує покращувати ситуацію з поганими шляхами. Прес-конференцію голови «Автодора» о рекордних 35 мільярдах на ремонт дорог треба проводити тут, в Херсонській області. Хоча не факт, що по таким ямам він сюди доїде. І таких дорог з ямами не счесть. Я ужесточу відповідальність і чиновників, які розпилюють мільярди народних грошей, і будівельних компаній, которые делают эти дороги из грязи и опилок. Так что первый же дождь или снег их разрушает. Скалічене дитинство. До Херсонської обласної лікарні із черепно-мозковою травмою та ушкодженнями внутрішніх органів привезли однорічну дівчинку. Підозрюють, що її побив відчим. Того дня 18-річна матір дитини поїхала в райцентр на навчання. За малям доглядав її співмешканець. Він розповів, дівчинка виридувала, і він вирішив її заспокоїти. Мовляв, підкинув аж до стелі та упіймати не встиг. Він ніколи агресію до дітей не проявляв. Він був адекватний, розумієте, він не був ні п'яний, ні обкурений, ніякий, нормальна дитина. Каже, я посадив її на пол, вона почала плакати. Ну, я кажу, опять взяв і підкинув. Блин. І виходить, вона якось з рук викрутилася, він успів її спіймати. До лікарні дитину привезли вже непритомною. Оглянувши, медики не повірили, що дівчинка так травмувалася через падіння. Состояние ребенка крайне тяжелое. Ребенок на искусство вентиляции легких, в состоянии медикаментозного сна. Ребенок был избит кем-то. Множественные ссадины на теле, на шее, на груди. Имеется ушиб печени, по данным ультразвукового исследования. И ссадины на голове и на лице. Про скалічену дитину одразу повідомили правоохоронців. 22-річного чоловіка затримали і вже оголосили підозру у завданні тілесних ушкоджень. Якщо провину доведуть, йому загрожує до 3 років тюрми. Їх виписали з лікарні додому зі словами «їдьте і змиріться», адже найбільш високодозна хіміотерапія не допомогла. Утім, батьки 2-річного Артемка з Полтавщини – не змирилися. Писали в усі можливі закордонні клініки, шукали найсучасніших методів лікування лейкемії. І достукалися. Їм відповіли ізраїльські онкологи. Вони розробили інноваційну терапію, яка вже показала 80% одужання.
Хай їде, да? Більше половини свого життя Артемко Махно провів у лікарнях. Хлопчикові не виповнилося ще й 2 років, а за його плечима вже зо 30 наркозів. В Артемка вроджена лімфобластна лейкемія. Страшний діагноз батькам озвучили тут, у полтавській лікарні, коли дитині було 10 місяців. Зашкалювали показники. У нас було 99% ракових клітин в організмі. Тобто дитина була в тяжкому стані, тобто навіть лікарі не знали, чи зможуть вони його підняти з реанімації. Щойно побачивши медсестру, Артемко забуває про іграшки та мультики. Так реагує на медиків. І хоча медсестра не виконує жодних маніпуляцій, дитина ще довго не може заспокоїтися. У родині Махнєвої ще 2 малих дітей. Ось 5-річна Марічка, іменинниця. У свій день народження просить не робити їй подарунків. Якщо хтось вона позбавити, то позавтавить. Допоможіть вилікувати батька Артемчика. Останні місяці мама дуже рідко бачить старших донечку та сина, бо ж увесь час тут поряд із молодшим. Час годувати. Марина йде на лікарняну кухню. І лише тут може дозволити собі дати волю почуттям. Держуся. Ну, потім наступає такий момент, що от, ну, я розумію, що да, воно ну, дуже все серйозно, дуже важко, що дитина в такій ситуації. Я просто йду виплачуся, щоб ну, ніхто не бачив. Артемків тато Сергій приїхав до дружини і сина з Хоролу, де живе родина. Її стан його просто погіршується, аналізи падають. Ну, це просто жах. Після тих страшних днів, коли дізналися діагноз, тих 5 діб боротьби за життя у полтавській реанімації, дитину, розповідає Сергій, доправили до столичного Охматдиту на високодозну хімію. Звичайно, не допомагала, але після кількох місяців у Києві їх виписали – вирушати додому і змиритися. Ну, якщо ми збільшимо процент дози ну, високодозної ну, цього ну, препарату, дитина може просто не витримати, ну, тобто, отоксикація організму. Так вони вже вдруге опинилися у полтавській онкогематології на паліативній терапії, що просто стримує ракові клітини. Встановлений діагноз – рефрактерність до хіміотерапії. Невідповідь на терапію. Ну, от уже стримуюча терапія майже 2 місяці. Певна річ, що це досить тяжка дитина. Дитині потрібно якийсь інноваційний метод лікування. Інноваційний метод лікування є в Ізраїлі. Це кар-терапія. 80% пацієнтів із такими діагнозами, як Вартемка, там виліковують. У нас дуже-дуже мало часу. Але коштує лише перший етап – 100 тисяч доларів. Після терапії пересадка кісткового мозку – це ще 200 тисяч. І ми негайно будемо літати, тому що шансів вижити в Україні у нас немає. Щоб його там почали лічити, тому що время йде на часи. Їхати додому і змиритися – не про родину Махнів. Не маючи і 10-ї частини потрібної суми, Сергій та Марина того ж вечора вирушили до Ізраїлю. У тамтешній клініці зважили на складний стан дитини і взяли Артемка на обстеження ще до оплати. Ці світлини та відео Марина надіслала нам уже із клініки Шиба. Не дати історії закінчитися. За цими словами, на сайті Української біржі благодійності можна знайти сторінку Артемка Махна. Дати йому шанс у травні відзначити свій 2-й день народження і задмухати свічки на святковому торті може кожен, просто натиснувши на кнопку «Підтримати». Будь-яка переказана сума – це ще одна здорова клітина для Артемка замість ракової. 2 мільйони гривень. Це огромні гроші для спасіння життя одного маленького мальчика. Но це гроші, які можна зібрати. Це можна зібрати благодаря тому, що українці перечисляють навіть маленьку посильну допомогу від 1 гривні. І ми бачимо, що як 1 гривня, вона спасає життя. Мама! Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. На сам кінець, як і обіцяли, ми готові оголосити результати вашого голосування в телепорталі. До Міжнародного дня презерватива ми розповідали про те, що майже половина українців у полоні міфів про нього. А питання звучало так. Чи говорите ви з дітьми про захищений секс? Так, робимо це регулярно – 56%. Ні, самі розберуться – 23%. Ні, я соромлюся – 21%. Отже, наше опитування лише підтвердило наведену статистику. Дорослі не поспішають просвіщати дітей. Утім, серед коментаторів зібралися здебільшого прогресивні люди. Не забувайте, що нинішня молодь – це діти інтернету і соцмереж.
тому з дітьми потрібно говорити про це. Говоримо, намагаємося запхнути всю свою сором'язливість і пояснюємо. Мені мама з 11 років пояснювала, що таке секс і контрацептиви. Розмов про інтимне з дітьми не слід боятися. Слід боятися, якщо цих розмов не буде. Загалом проголосувало 3,5 тисячі людей щодня в телепорталі. Нові опитування, долучайтеся. А на цьому все. До зустрічі завтра і щасти!